Це сюжет про те, як корупція сягла абсурду. Про те, як сумні та серйозні речі зрештою складаються у майже анекдотичну картинку. Уявіть собі державну структуру, яка роками працює, немов філія приватної компанії, і цього ніхто не помічає. Культурне співробітництво вивчала Надія Бурдій. Національний музей історії України розпочав роботу 120 років тому. Навіть будівля музею є пам'яткою архітектури. У національній скарбниці зберігаються понад 800 тисяч унікальних експонатів з найдавніших часів і до сьогодення. Ми в музеї на виставці з історії грошового обігу України. Тут можна побачити гроші Київської Русі, монети Золотої Орди. А ось тут, наприклад, на стенді є 100 карбованців 1917 року Української Народної Республіки. На стенді поруч є один гріш, польський гріш, 1939 року випуску. Загалом самодостатня і багата виставка. Відділ археології взагалі один з найбільших у музеї. Зараз ми знаходимося біля експозиції Трипільської культури. Наприклад, оцей сосуд, ця мотика, якою обробляли землю, були виготовлені понад 4 тисячі років до нашої ери. Дуже цікава експозиція. З особливо цінних експонатів, переважно коштовностей, роблять віртуальні копії – голограми. Тримірні зображення на спеціальних плівках створюють ілюзію справжнього об'єкта. Такі ілюзорні копії, наприклад, Київської пекторалі або Гайманової чаші, возять по всеукраїнських та закордонних виставках. Адже вивозити самі експонати небезпечно. Вот это музейный экспонат, вот я вам его сейчас показываю. И если мы применяем вот все эти технологии, то мы получаем практически тот же самый объект, только под стеклом. Створення голограм – не дешева та складна процедура. Для їх виробництва в музеї донедавна існував цілий відділ. І тут є проблема. Ми дуже довго шукали, бодай, хоча б одну маленьку голограмку, але нічого так і не знайшли. Директор Тетяна Сосновська керує музеєм останній рік. До початку роботи жінка звернулася до Мінкульту з проханням провести аудит майна музею. Аудитори, як власне і ми, дуже довго шукали голограми. За результатами перевірки констатували. У Нацмузеї понад 30 років працював відділ голографії, жодної голограми або хоча б наукової роботи на цю тему немає. Цікавить питання робочого часу наших співробітників, які отримували заробітну плату з державного бюджету. Натомість ми прозвітувати про їх роботу ні наукову, ні виробничу зараз не можемо. 30 років у Національному музеї існує відділ зі створення віртуальних експонатів. Реально працює, там є співробітники, вони ходять на роботу, роблять якісь цікаві досліди, пишуть наукові праці, створюють віртуальні експонати і навіть проводять виставки. А потім перевірка виявляє, що структура, яка створена спеціально для виготовлення голограм, за 30 років зробила для музею нуль голограм. Лише з 2012 по 2015 роки музей виплатив відділу голографії понад мільйон гривень зарплатні. А напрацювань цього відділу не знайшли навіть аудитори. Та вони є, говорить експівробітник. І напрацювання, і голограми, і навіть виставки проводили. Передвижна виставка була присумна така на базі автобуса, десь виїздила по Україні. От. Виставка в Херсонес-Таврійському була, теж вона була зроблена сумісно з Національним музеєм, СП «Голографія» та Інститут природної оптики і Херсонес-Таврійським заповідником. Ну, зараз там вже ж тимчасово окупована, тому яка там доля цього, я не знаю. От. В Лаврі була виставка велика «Голографія», називалась «Духовні скарби України», там десь 40 голограм було. От тільки до музею результати роботи його співробітників не мали жодного стосунку. І навіть виставки, де організатором зазначали музей, проводились без його відома. Нині про ті виставки у музеї ходять легенди. Кажуть наші співробітники, що кілька років тому у нас була
не мала, велика голографічна виставка. Але документів на проведення цієї ж виставки в нашому музеї немає. Виставка була розгорнута без будь-яких супроводжуючих документів і угод. І з таким самим успіхом згорнута через якийсь час. Музей не має голограм та регулярно передавав коштовні експонати для їх голограм виробництва. Збереглись десятки актів на видачу експонатів з Музею історії коштовностей України. Наприклад, згідно актів, на голографування передавались ось цей срібний кубок у вигляді сови, виготовлений у 17 сторіччі. Срібний хрест – мошевик 1671 року з сердоліком та аметистами. Срібна дарохранильниця 80-х років. Ці та багато інших коштовних експонатів передавались для голографування відділу Національного музею. Допитуємось у колишнього співробітника відділу. То де ж результат? Де голограми? А ці голограми, вони зараз на балансі інституту, відно? Всі ці голограми на балансі СП-голографії. Отож, коштовні експонати. Коштовні і як історичні реліквії, і як дорогоцінні метали передають у відділ голографування. А всі голограми чомусь належать якомусь СП-голографії. Що ж це за СП таке? А ви його добре знаєте. Правда, під іншою назвою. Відділ голографування, який отримував експонати, навіть знаходиться не в приміщенні музею, а у будівлі Інституту прикладної оптики, який фігурує у засновниках ТОВ СП «Голографія». Якщо назва цього підприємства вам ні про що не говорить, то ось вам більш відоме найменування – консорціум ЄДАПС. Сьогодні відділ уже ліквідовано, та у приміщеннях, де він розміщувався, зберіглась навіть листівка ЄДАПСа. Древні сокровища України. Калографія. Консорціум ЄДАПС до 2013 року – приватний монополіст у виготовленні паспортів, водійських посвідчень, голограм для акцизів та інших документів. Фігурант нещасленних корупційних скандалів. Зокрема, співзасновники компанії запатентували герб на закордонні паспорти. ЗМІ пов'язують ЄДАПС із екс-нардепом від партії регіонів, екс-очільником ДМС Василем Грицаком. Технічний директор голографії, який працював у той час, підтверджує, працівники музею виготовляли голограми і для приватного підприємства. Власне, вони на голографію і працювали. Голография был создан отдел художественной голографии, он насчитывал 4 человека, двое из них это были по совместительству сотрудники Национального музея истории Украины. Долучивши працівників музею та експонати музею, вирішили не зупинятись. Тож для виготовлення голограм для приватної компанії взяли і музейне обладнання – спеціальні лазери. Ну, робили голограми, поки працювала лабораторія, значить, голограми, всякі там реліквії, значить, на цих лазерах. Нині творча співпраця припинена разом із існуванням самого відділу голограм. Щоб припинити абсурдну ситуацію, що тривала роками, знадобилось лише трішечки уваги. Ми виявили, що наші співробітники в нетверезому стані, в робочий час, все ж таки займаються голографуванням в тих приміщеннях, які належать інституту, а не нам, тобто виконують роботу не нашу. Було викликано поліцейський наряд. Під час рейду по власному підрозділу за допомогою поліції Національний музей вилучив частину створених голограм. І наостанок хочу запросити вас на виставку художніх голограм, наприклад, до Національного музею історії України. Але ні, не буду. Чи буде проведена така виставка зображень коштовних скарбів України, сьогодні залежить виключно від комерційного підприємства. На жаль, бо ці голограми саме у його власності.
Питання навіть не в зарплатні, яку працівники отримували в музеї за свою роботу для концерну «ЄДАВС». Просто на папері коштовності не полишали рук музейних співробітників і взагалі стіни музею. А в реальності і стіни були геть іншими, і руки працювали геть на іншу структуру, яка сама навряд чи колись би отримала доступ до цих експонатів. А так має нині набір якісних картинок. А що музей? Музей залишився з анекдотом. Адже 30 років в ньому працює відділ без жодного експонату.